казали, знаєте, що на один день ми всі стали, всі українці стали хорватами. Таку фразу ми почули. Ну, то... Історично білими хорватами. А, навіть так. Хочу нагадати. Навіть так. Ну, а от кожен з вас, от, наприклад, як ставиться до того? Чи треба було спостерігати за цим матчем? Чи треба було його дивитися? Чи все ж таки бойкотувати? Можна я ініціативу візьму в свої руки? Та я, як людина, яка народилася в Севастополі, більше свого життя прожила в Севастополі, я не дивився матч, лише серію пенальті. Я тоді був на Атлас Вікенді і якраз вимкнув, щоб подивитись пенальті, і дуже вболював з наших братів-хорватів, щоб вони перемогли в цьому матчі. Це для мене особиста принципова позиція, тому що я дуже особисто перечував всі ті події, які були перед анексією в Севастополі. І тому я дуже уважно до цього питання підходжу. Для мене принципово як спортивна, так і політична позиція. І якраз в Севастополі завжди хочу нагадати, коли, наприклад, був бій Володимира Кличка з росіянином, пам'ятаєте, так? Тоді більшість Севастополі вболівала за українців. Коли в 99-му році, я ще пам'ятаю, мені тоді 13 років було, в Симферополі дивився матч Україна-Росія, якраз коли 1-1 зіграли. І тоді на великому екрані демонстрували цей фільм на залізничному вокзалі міста Симферополь. Я якраз був на змаганнях з легкої атлетики в Симферополі тоді. І я дивився, як вся площа, яка дивилась цей матч на великому екрані, вболювала за Україну. І бачила, і коли росіяни забили гол, вони там жодним чином там якась маленька група якось відреагувала. Це якраз позиція того, що завжди більшість кримчан і севастопольців вони дійсно поділяли ті принципи української незалежності, які і були. Так, це свобода і демократія. Ну, я навіть і пенальті не дивився, але слід розуміти, що ну, Україна, вона не буде дивитися і переживати за те, що там відбувається, навіть буде здебільшого бойкотувати. Це добре. Але проблема ж у тому, що світ все одно, попри те, що був збитий Боїнг, попри те, що там сталося з Кримом і з Донбасом, все одно посилає туди свої команди, навіть хорвати послали свої команди, добре, що вони там виграли. Тому нам лишається в даному випадку тут працювати над помилками. Я вважаю, що Росію все-таки потрібно витискати з цивілізованого світу. Вона там не мусить бути. Так само з чемпіонатів, з Олімпійських ігор і так далі. Я, чесно кажучи, вважаю, що все, що сталося з цим чемпіонатом, це корупція. Тобто така міжнародна корупція. Коли за якісь блага ну, організовується, надається право, зокрема там Росії. Я не впевнений, що хтось от за безкоштовно дав би Росії право проводити. І, до речі, там був корупційний скандал. Я нагадаю, що якраз попереднє керівництво ФІФА і пішло зі своєї посади через те, що звинувачення по корупції. Зараз ФІФА дуже активно хоче замовчувати цю позицію стосовно Росії і Катара. Тому я резюмую, я насправді дуже не поважаю сучасний футбол. Футбол як спорт я поважаю, я в нього сам свого часу грав, але те, що зараз комерціалізували і фактично корумпували цю сферу, це для мене вже очевидний фактор. Розуміло. Ігор Луценко, народний депутат, та Дмитро Білоцерковець, народний депутат, у нас у студії. Починаємо. Ігор Луценко, народний депутат України, фракція «Батьківщина», економіст за освітою. У минулому – редактор та журналіст, 39 років. Дмитро Білоцерковець, народний депутат України, фракція «Блок Петра Порошенка». Уродженець Севастополя. Протягом 2 років очолював департамент благоустрою Київської міськради. 32 роки. Інформаційний вечір на четвертому продовжується. З вами і далі я, Андрій Булгаров. І цієї години про головні події говоритимемо з депутатом Верховної Ради Ігорем Луценко та Дмитром Білоцерковцем. Не забувайте брати участь у нашій розмові. Телефонуйте за номером 0800 21 51 40. І почнемо ми зі справ парламентських. У вівторок – аграрна політика, у середу – бізнес-омбудсмен, а в четвер – питання нацбезпеки, статус суддів новоствореного антикорупційного суду та закон, який мав би запустити Державне бюро розслідувань. Такий порядок денний затвердили депутати на останній пленарний тиждень перед літніми канікулами. От давайте з цього, панове, ми і почнемо. Тож, плани останнього парламентського, ну чи крайнього, правильно, до речі, називати, крайній чи останній пленарний тиждень? Останній, так, добре. Останній пленарний тиждень, плани такі серйозні. Чи вдасться їх реалізувати? Давайте, пане Ігорю, з вас. Та я б не називаю, чесно кажучи, серйозними. Ні. Тому що серйозне – це коли б, наприклад, закон про ДБР би відповідав би тим вимогам, які взагалі стоять перед цими інституціями. Натомість там косметично поправить деякі речі.
Але в цілому, ми пам'ятаємо, що на минулому тижні ми розмовляли про склад Центральної виборчої комісії. Це питання, очевидно, знову було винесено за межі поля, де парламент щось вирішує. Знову хтось там десь в кулуарах, стратегічна там дев'ятка, 99-ка, будуть знову вирішувати в поза легітимний спосіб, як їм чином закомплектувати нам ЦВК. Що треба було зробити 3-4 роки тому, навіть більше. І це ось така статистика. Натомість аграрні питання, вони дуже важливі, да, але чомусь це зараз ставиться замість більш важливих питань. Повторюся. На вашу думку, чому це ставиться? Тому що немає домовленості між найкрупнішими акціонерами найбільших фракцій коаліції, номінально нібито ще існуючої, щодо того, яким чином поділити ЦВК. Тобто просто елементарно ці всі торги до сих пір заважають, хоча б формально зробити видимість наведення законності руками парламенту. Тобто ми знаємо там Ахендовський, інші панове дуже шановні в лапках, і вони сидять до сих пір для того, щоб бути оцією розмінною монетою. Пане Дмитро, ну от кажуть ваш колега, каже, що насправді це не дуже важливе питання, і таким чином просто намагається затерти більш важливі питання. Всі питання важливі, і ці питання теж є важливими, але також треба зазначити, що найбільш важливим на сьогоднішній день, на мою особисту думку, є питання ЦВК, його потрібно вирішити, так воно вже перезріло, і треба розуміти, що тут є ситуація через що? Через те, що на сьогоднішній день політично, з точки зору законодавства, чітко визначено, що склад ЦВК визначається, виходячи з квот парламентських фракцій, і подається президент. І спочатку була дуже довга дискусія різних фракцій стосовно кандидатури, і вони дуже довго їх не подавали. Потім було затягнення процесу відносно того, 13 або 14 людей подавати, так? Нарешті це питання подали, і його потрібно вирішити. Тому що якщо зараз ми його не вирішимо, я впевнений в тому, що, можливо, в передвиборчий процес, який вже з восени буде починатись, ми зайдемо з тим складом ЦВК, який є. А це є, ну... Ганьба. Ганьба для всіх. Для всіх фракцій парламенту, для всіх. Виявляється, що членів Центральної виборчої комісії може бути більше. Про це на брифінгу заявив глава парламенту Андрій Парубій. Ми зараз маємо нагоду його послухати. Зараз я збираю пропозиції від різних фракцій з приводу того, як вийти з даної ситуації. Хочу вам озвучити, що одна з пропозицій, яка звучала, збільшення кількості членів ЦВК, і відповідно появляється квота для 14 кандидатів, тобто для усіх тих кандидатів, які були подані президентом України у Верховну Раду України. Панове, а як взагалі така думка народилася в парламенті? Можна збільшити? Я одразу візьму ініціативу в свої руки, да, тому що це трошки дивно, тому що 14, якщо навіть якимось чином законодавчо це змінити, хоча я в це не вірю, але також приплюсуємо сюди ще двох людей, які срок яких ще не сплинув, буде 16, не може бути 16. Може бути або 15, або 17. Ну, не може бути такого, що то зараз... Чому така ідея проблема взагалі виникла? Ну, через те, що, ще раз, на законодавчому рівні чітко визначено, що це питання виходить з того, як фракції подають до президента так свої пропозиції. Тобто вже у нас на законодавчому рівні чітко визначено, що має бути політична дискусія, мають бути якісь політичні торги навіть, для того, щоб це питання вирішити. І це треба сприймати, на жаль, нормально, тому що це є політична на сьогоднішній день ситуація в Україні, коли кожне питання є заполітизованим, так і кожне питання дискусується навіть у вас зараз в студії. Пане Ігорю. Ну, ви так посміхалися, ідея... знаєте, ніби ви точно знаєте, чия це була ідея. Ну, я думаю, що це рівень безумства, даруйте все-таки за певні емоції, рівень безумства саме Парубія. Тобто, як людина, котра вже розуміє, що на чолі орган, котрий йому абсолютно неможливо контролювати, і, значить, він вже думає, ну, що зробити, щоб вони все-таки хоч якось почали працювати, та, щоб мені, там, самому голові парламенту не ганьбитися. Та, зараз каже він про те, що можна. Це що означає? Перекладаючи з мови Парубія на звичайну, це означає, що потрібно лишити всіх людей президента в цій когорті, котрих пропонується затвердитися. А от під інших усіх, там, по можливості, зміняючи закон, знайти місця для того, щоб була вимога, та, яка ставиться всіми демократичними країнами до демократичних країн, щоб була представництво опозиції. Ну, це нонсенс. Парламент, по суті, вустами Парубія пропонує себе прогнути під забаганки Банкової. Це неправильно, це абсолютно неправильний підхід. Якщо є такі чудові люди, нехай президент визначиться, когось з них відбере для якихось наступних періодів залишить, а когось зараз пустить в роботу. А те, що зараз фракція БПП фактично сказала, що вони
будемо ні за що голосувати, поки ми поки Рада не проголосує за зміни ЦВК. Крім антикорупційного суду, це як можна назвати? Ну, це позиція трошки такого блефу, я б сказав. Хоча, можливо, і не блефу. Знаєте, можливо, президент за цей час, за ці вихідні, домовився з кимось із груп цих 240 депутатів, котрі голосували за один з законопроєктів минулого тижня, щоб показати вже потім, що немає більшості. Тобто, щоб розбити оцю більшість, котра зараз є, і, відповідно, дійсно, можливо, шантажувати. А поки що, якщо цього не зроблено, це дійсно, ну, напівдичачі, я вважаю, шантаж. Моя позиція, що головне, щоб питання ЦВК було вирішено, нам потрібно мати новий склад ЦВК до початку політичного сезону. Тому що потім заангажованість нинішнього складу ЦВК нам буде перемогти дуже важко. І краще за все, щоб це питання вже остаточно вирішити, насамперед, будь-яким чином потрібно мати консенсус в українському парламенті і цю дискусію потрібно завершувати. Так, стосовно консенсусу, дивіться, я просто хочу нагадати, що минулого тижня Раді не вдалося проголосувати за нових членів ЦВК. У свою чергу представники фракції БПП, як ми вже сказали про це, заявили, що не будуть голосувати за жоден законопроект, поки депутати це питання не піднімуть і не проголосують. Врешті сталося те, що ми побачили, є голоси і без БПП. І чи не ставить це під сумнів, скажімо так, навіть не існування коаліції, а те, що, скажімо так, БПП може ще на щось впливати? Ну, знаєте, там ще була така дуже кумедна ситуація по кнопкодавству стосовно чогось, коли деяких депутатів фракції БПП взяли картки, їх в залі не було, як, наприклад, з Барною, да, і хтось там за нього проголосував. Ну, це також помилка, що залишили свої картки, але для того, щоб закінчити цю політичну дискусію, потрібно це вирішити так, як вирішено в Київській міській раді. Там неможливо кнопкодавити, тому що там перше місце в Україні, де встановлена в Раді така система персонального голосування, що ти не можеш це зробити. І для того, щоб кнопкодавства в Україні більше не було, потрібно це зараз вирішити, тому що в наступному скликанні це буде зробити теж важко. Буде нова більшість, будуть нові перемовини, і хтось буде вважати, що можливо просто зібрати картки, за когось проголосувати. І зараз якраз це питання я і хочу підняти. Чому? Тому що це питання є, на мою особисту думку, є найбільш принциповим. Поки не сповнив час цієї Верховної Ради, потрібно вирішити питання стосовно персонального голосування. Абсолютно, ну, підтримую і вважаю, що, ну, дивіться, от є приклад, коли є бажання, фактично там просто копійки це все коштує, щоб просто усунути можливості для неперсонального голосування. Тобто, що я роблю, який висновок? Пан Парубій, а перед цим пан Гройсман, всі інші панове перед цим не хотіли, щоб у нас було оця система. Просто виходити з зони комфорту, я так це називаю. В Києві київський міський голова вирішив вийти з зони комфорту, і для того, щоб всі правила були для всіх однакові. Ви знаєте, чим все закінчилось? Просто дуже активно йде мобілізація всіх депутатів. Їм всім пояснюють, що якщо ви не будете приходити до залу, то ви в нас в майбутньому не будете вже депутатами міської ради. І це потрібно просто вийти з зони комфорту, раз і назавжди для всіх це питання вирішити. Тобто ви зараз кажете, що депутати міської ради, вони краще за депутатів Верховної ради? Ну, в цьому питанні воля, політична воля у міської ради була більша, ніж воля у керівництва Верховної Ради. Так більше того, є вимога Конституції щодо голосування народних депутатів персонально. Немає вимоги Конституції щодо неперсонального чи персонального голосування місцевих. Там навели порядок, а тут Конституція нас вимагає під багатьма об'єктивами. Там чесно рахує, хто за кого голосує. Весь час, кожен місяць де статистика. Все одно не хочуть. Висновок. Дійсно, у них велике небажання і велике бажання зберігати подальшу цю неправильну систему. Добре. Так що, якщо ми зараз побачили, що голоси є і без БПП, чи може це призвести, наприклад, до зміни коаліції, до того, що, наприклад, ця коаліція, скажімо так, офіційно припинить своє існування і буде створена нова коаліція? Знаєте, таке можливо? Я кожного разу бачу такі дискусії. Наприклад, коли ми приймали в першому читанні законопроект про автопаркувальну реформу, і тоді всі казали, що неможливо перше читання пройти без Народного фронту. Але знаєте, без Народного фронту перше читання пройшли. І завдяки теж позиції, наприклад, того ж члена Народного фронту Антона Геращенка, який тоді підтримав, тому що він був один з авторів цього законопроекту. Я ж маю на увазі, що хочу сказати. Демократичні процеси на сьогоднішній день в українському парламенті такі вже деякий час анархічні, на жаль, що може бути будь-що. І тому може бути будь-яка ситуативна більшість при розгляді будь-якого законопроекту. І кожного хоче провчити. Як колись в якомусь законі можуть провчити Олега Ляшка, в іншому можуть Самопоміч провчити, в іншому Батьківщину провчити, а потім ще БПП провчити, Народний фронт, Опозиційний блок. І це може бути завжди. Тому що це є політична гра, і це є політична реалія сьогоднішнього українського парламенту. Добре, але, знаєте, я просто насправді, не тільки ми це побачили, що якщо є голоси без БПП, то дійсно можна створювати, наприклад, нову коаліцію. От
наприклад, чи нема планів у «Батьківщини», у фракції «Батьківщини», скажімо так, взяти участь у створенні нової коаліції? Або, наприклад, якщо така коаліція буде створена, то буде «Батьківщина» її частиною? Тоді потрібно буде залучати опозиційний блок. Ну, так, звісно. Я дійсно сумніваюся, що опозиційний блок буде таким чином залучено, хіба що через те, що частина його депутатів вийде з фракції опозиційного блоку і свої політичні, так би мовити, оці всі минувшину залишать. Але це, знову таки, фантастичний сценарій. «Батьківщина» – це менше ніж 4%, менше ніж 5% парламенту. У нас, звісно, є і було, до речі, бажання бути в коаліції, і ми були в коаліції. Але оскільки корпоративна культура парламенту така, що не дотримуються навіть писані угоди, немає сенсу, я думаю, що вже наступний склад парламенту. Угу. Тим більше, якщо наступний склад парламенту буде там трохи інші, скажімо так, розклади у київському складі. Але зараз потрібно все-таки вирішити питання персонального голосування для майбутнього скликання українського парламенту. Зрозуміло. У нас телефоном є глядач, давайте послухаємо, що кажуть люди. Добрий вечір, ви в ефірі, кажіть, будь ласка, ваше запитання. Алло. Слухаємо вас, слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Алексей із Києва. Слухаємо. У мене вопрос к Дмитрию Білоцерковцеву. Какое может быть доверие к нему либо в качестве главы департамента по благоустрою, либо в качестве депутата, если руками его департамента Кличко лишал работы десятки тысяч людей зачисткой МАФов, рынков, то есть того самого среднего класса, который у нас проклюнулся в нулевых годах и который был главной движущей силой обеих революций. Зрозуміло. Обіжений мафовик, легко отвечу. Знаете, когда я был директором департамента благоустройства, для меня была одна принципиальная позиция. Та коррупция, которая была в этом секторе, она была недопустима. Она была по какой причине? Она была по той причине, что там зарабатывали. Сетевики крупные, которые были бывшими депутатами Верховной Рады, городского совета, администрации Черновецкого, судьи, прокуроры, милиционеры, кто угодно, что делали? Просто воспользовались ситуацией, потому что Черновецкий был у власти, решили на этом зарабатывать. Приняли решение заставить весь город мафами. Вот давайте опять вернемся к тому, что были. Появятся наливайки снова на Крещатике, появится снова коррупция в этом направлении. Сейчас есть прозрачные правила, абсолютно логичные, правильные для всех. Простой пример приведу. Передвижная торговля. Раньше в Киеве каким образом определялось, кто будет заниматься передвижной торговлей, например, на Крещатике, а кто на окраине? Определялся перечень точек, где может размещаться передвижная торговля. Просто распоряжением міського голови определялось четко. Я сейчас поясню. Определялось четко, что вот, видимо, кто-то дал взятку, и значит, он торгует на Крещатике. Просто прямо сразу, какой ФОП торгует на Крещатике, а какой торгует на окраине города. Сейчас город четко определил места, локации, где может быть, например, передвижная торговля. Да? И как распределяет места? На биржевых торгах. Все, пожалуйста, прозрачно. Любой участник рынка может прийти, принять участие. Знаете, сколько стал город зарабатывать? Простой пример приведу. Метро «Арсенальное» продали одну точку передвижной торговли, 4 квадратных метра, за 840 тысяч гривен в год. Метро «Печерское» 3 точки было продано за 2 миллиона 600. А раньше город с этого всего получал 150 тысяч гривен. Пан Дмитро, слухайте, мова у питанні нашого глядача йшла не тільки про що заробляє місто, а й про те, що саме заробляє він, наприклад. Якщо він каже, що знесення мафів це призвело до того, що йому нема чого більше їсти, ну я не знаю. Ні, треба дивитися ще раз так. Ну, от простий приклад. Житній ринок. На сьогоднішній день на 50% вільне місце. Будь ласка, будь-хто може прийти на житний ринок і працювати, там копійки коштує це місце. Але дійсно, навіщо там торгувати, коли можна стихійною торгівлею займатися на вулиці? Ми кажемо про те, що місто має бути європейським, мають бути європейські правила для всіх однакові. І ми добре якраз це і пропонуємо. Добре, тоді давайте так. Від справ парламентських, вже раз ми почали, то переходимо до справ столичних. Незабаром у Києві закриють на ремонт один з головних транспортних вузлів – Шулявський міст. Міський голова Віталій Кличко затвердив клеверну розв'язку шляхопроводу. Перед цим транспортна комісія Київради відхилила альтернативний проект киянина, який пропонував трирівневу розв'язку. А ще він пропонував провести міжнародний тендер на виконання робіт. З цим теж у Київраді не погодилися. Отож, Шулявський міст ремонтуватиме компанія «Північноукраїнський будівельний альянс». Що це за фірма і оскільки обійдеться бюджету, тобто нам з вами ремонт цей, зараз будемо розбиратися. Адже навіть сам мер не заперечує, що вартість роботи може вирости до 1,5 мільярда. Хоча спочатку було закладено лише 600 мільйонів. Тож, панове,
от таке питання. Давайте трошки розділимо. Давайте трошки розділимо, щоб було менше спекуляцій. Стосовно тендерної процедури, це одне питання. І стосовно вибору, яка має бути розв'язка. Давайте домовимося, що не тільки ви будете говорити, а ще й будемо знімати. Я просто хочу чітко розділити, давайте. Щоб ми на два блоки це питання розділили. Спочатку, мабуть, краще поговорити про тим чином, яка розв'язка була обрана, так? Можна так мені спочатку швидко так. Дійсно, коли піднімалось питання стосовно так званого проекту Петрука Віктора, коли він показав, що може бути трирівнева розв'язка, дуже велика дискусія була в Київській міській державній адміністрації стосовно того, яку клеверну розв'язку обрати, або там було 4 версії різноманітні. І тоді казали про те, що потрібно зробити ТЕО для всіх розв'язок і подивитись тоді, як краще. Місто тоді вирішило, що тому що не я не є архітектором, не мер Києва не є архітектором, ми не можемо самі вирішити, яка розв'язка є більш ефективною, більш правильною. Тоді це питання було передресовано, як по закону має бути, до містобудівної ради. Містобудівна рада дуже довго дискутувала це питання, і навіть коли ще розв'язка Петрука не була готова, тоді трошки почекали, щоб дочекатись, коли вони зможуть предоставити це питання. Дійсно, найбільш головна проблема була, що це трошки затягувало реконструкцію. Тоді і містобудівна рада взяла на себе відповідальність і чітко визначила, що найбільш ефективною, на думку фахівців, є якраз клеверна так звана розв'язка. І все. Тоді політичне питання це було зняте, і це була їхня відповідальність, тому що не я не є архітектором, не мер Києва не є архітектором, і ми не маємо вирішити це питання. Це питання мають вирішити фахівці, які знають це. Пане Ігорю, даю вам слово. Дивіться, значить, що стосується, до речі, попереднього питання, МАФів так званих, я тут гаряче підтримую ініціативи київської влади. Європейське місто мусить, принаймні в центрі, точно не мати оцих от МАФів. І це стандарт зручності і правил користування міським простором. І крім цього, це дуже надзвичайно така, знаєте, брудна політична робота, коли прибираєш, навіть декілька МАФів прибирати, наскільки це важко, я не знаю, чи хтось спробував з глядачів, але це просто колосальний труд. Бути чиновником, бути там депутатом чи хто, це просто неможливо зробити фактично. І це тим не менш робиться. Це правильно. Стосовно розв'язки Шулявського моста, я тут якраз є опонентом. Я вважаю, що розв'язка Петрука, вона ідеологічно більш посунута. Я не знаю, чому саме з яких міркувань містобудівна рада такі свою позицію зайняла. Двічі вона це питання розглядала і прийняла. Але, на мій погляд, от так от вирішили, тут уже що казати, але я вважаю, що це не найкраще. Тут рішення, безумовно, потрібно приймати, якомога скоріше починати щось там відновлювати, що, не дай Боже, ще чогось не сталося. Але, був би дуже класний прецедент, якщо б дійсно думка архітектурної фахової громадськості тут була врахована. А тут є можливо, що включилися якісь уже внутрішньо видові, так би мовити, моменти, коли архітектори з архітекторами не можуть. Знаєте, а це якби молода така ініціатива, і мені насправді вона подобалась, і мене особисто вона переконала. А стосовно вартості цього ремонту? Зараз якраз це друге питання. До речі, мені це теж розв'язка дуже подобалась, але я не є професійним фахівцем цього питання, я не можу вирішувати, так? І тому я теж на початку, коли побачив цю розв'язку, мені дійсно вона теж сподобалась, тому що це є щось таке індивідуальне, такого ще в Україні не бачили. Але фахівці з містобудівної ради, вони чітко кажуть, що це неможливо зробити на сьогоднішній день. І одне з головних питань було у них, наприклад, ще, що там казали, що вона буде набагато дешевша, ніж потім вийде ця розв'язка, якраз трьохрівнева. Але на сьогоднішній день питання йде лише про першу чергу, це якраз про ту естакаду, яка вже є, і стосовно того, щоб її фактично зняти і збудувати іншу. І тут якраз ми переходимо до тендерної процедури цього питання. Я можу продовжити, так? Так, звісно. Да, про гроші. Коли ми побачили деякі матеріали стосовно проведення тендеру критикуючи, то позиція мера Києва була чітка, що якщо є якісь порушення законодавства, мають відреагувати правоохоронні органи. І тоді ще був зроблений також аудит стосовно цього питання. І коли ми побачили, що, знаєте, там куди не копни, там будь-яка з цих організацій пов'язана з будь-ким. Наприклад, Altis можна пов'язувати з тим же паном Насіровим. Мостострой можна пов'язати там ще з кимось. Там та підприємство, яке перемогло з кимось ще. Але найбільш головне, що була подана апеляція до антимонопольного комітету, якраз який має розглядати такі питання. І там було прийнято рішення стосовно того, що... Ким була подана апеляція? Друга організація, яка зайняла друге місце. Так. Так. І рішення антимонопольного комітету чітко показало, що тендерні процедури були проведені... Дотримані. Да, дотримані. І жодних питань у них не було. Але, якщо навіть після цього у другої організації, яка програла тендер, є якісь питання, вони можуть звернутися до правоохоронних органів і отримати ще експертизу стосовно цього питання.
питання. Ось, ось і все. Тобто все має бути лише чітко по закону. Пане, ну, я вам скажу так, що якщо б ми зараз аналізували оцю проблематику, вона зводиться не тільки до того, чистий тендер чи не чистий. Річ у тім, що от є такий термін конфлікт інтересів. Да? Він, на жаль, в Україні не став, скажімо, правовою категорією. От, на жаль, до сих пір, попри те, що ми створили НАЗК, Національне агентство запобігання корупції. І далі всі інші органи, НАБУ, САП, і антикорупційне навіть суд уже десь маячить. Попри це, зараз немає ефективної протидії конфлікту інтересів. Тобто, якщо кажуть, що потенційно там пан Микитай, скажімо, зараз виграв тендер, те потрібно буде перевірено не тільки антимонопольним комітетом, а й предмет пов'язаності пана Микитася з цим речами. Зараз ця інституція НАЗК, вона дуже багато грошей споживає і нуль на виході видає. Це є проблема в цьому. Тому, знову-таки, екстраполюючись від статистики щодо голосування, скажімо, і це питання, як було вирішено, персональне, не персональне голосування, я би на місці Кличка вирішив, створив би якесь своє НАЗК на рівні Києва. Саме своїми політичними засобами, ну, створив би таку ситуацію, коли могла би бути місце мати перевірка на пов'язані, щоб потім ніхто його це не питав. Ну, якщо тому що таким шляхом зараз немає іншого шляху зараз рухатися, не чекати, що державні інституції десь там на горі виростуть, треба їх створювати на рівні міста. Ігор, якраз тут я хочу ще відзначити, коли якраз такі є в інформаційних засобах масової інформації такі питання піднімаються, то мер завжди так і робить. У нього є також антикорупційні органи при Київській міській державній адміністрації, які не пов'язані з будь-ким, і вони завжди дають свою оцінку будь-якому питанню. І це питання обговорилось дуже принципово, якраз це вивчили. І коли побачили, що на сьогоднішній день ну там не бачать стосовно проведення тендеру таких проблем, як описувалось в медіа, то це питання так і така відповідь була. Але якщо щось не побачили, будь ласка, покажіть, і буде на це також додаткова реакція. Однак ви не заперечуєте того, що компанія, яка зараз буде будувати, тобто Північно-Український будівельний альянс, вона дійсно пов'язана з там, скажімо я ж вам ще раз скажу. Коли я подивився, там було три учасника тендеру, підприємство «Альтіс» можна пов'язати, наприклад, в лапках з паном Насіровим, «Моста Буд» з кимось ще, там я питаю, ці підприємства, яке перемогло, навіть названня не пам'ятаю, можна пов'язати з «Микитасем» через те, що там якийсь колишній його помічник там очолює це підприємство, щось таке. Ну, тут яке підприємство не виграло б тендер, все одно було б такі питання, політичне питання. Але хто не давав можливості будь-кому приймати участь, виходячи з цих вимог, які є? Ну, добре. Все. Тобто, за сьогоднішній день просто найбільші компанії, які можуть займатися будівництвом, наприклад, естакад, так, вони чомусь з кимось можуть бути пов'язані. Але це не питання до київської влади, це питання до тих людей, хто не хоче приймати участь в таких тендерах. Якщо б приймали 5-10 компаній і була б конкуренція, було б, можливо, по-іншому. Тут головне, щоб була конкуренція на сьогоднішній день. Або питання до взагалі чесності і прозорості бізнесу. Ведення так. Бізнесу, коли у нас кожна політична сила має якийсь там свій бізнес. Я просто зараз тут хочу, у мене така коротка довідка стосовно цього підприємства. У 18-му році товариство з обмеженою відповідальністю Північно-Український будівельний альянс виграло такі тендери на реконструкцію Шулявського моста. 608,5 мільйона – це найбільша сума. Ремонтуватиме фірма дві школи у Голосіївському районі. Одну за 174 мільйони, іншу за 38 мільйонів. У Солом'янському районі компанія займатиметься реконструкцією парку за 93 мільйони. І ще буде капітально лагодити київський пологовий будинок. І візьме за це 100 мільйонів. Тобто, як ми бачимо, насправді... А знаєте, скільки тендерів в місті Києві проходить? Я спробував, насправді, більше 10 тисяч тендерів на рік. Більше 10 тисяч тендерів на рік в місті Києві проходить. Тому це дійсно питання, так можна розкладати. А учасників цих тендерів, ну їх не так багато, але ніхто не заперечує, що може будь-хто приймати. Тому і є Прозоро. Все ж проходить через Прозоро на сьогоднішній день. Будь-який тендер проходить через Прозоро. Ну, давайте так. От, пане Ігорю, на вашу думку, все ж таки, ви вважаєте, що треба створити якийсь такий орган, в самої КМДА? Дійсно, в теорії є орган, наприклад, там той же був в нашому складі Київради, антикорупційна комісія. Так вона і є. Я кажу, вона є, безумовно, і, можливо, є які інші, так би мовити, там, антикорупційна громадська рада є. Громадська рада. Питання до того, щоб вибудовувати довіру до них, це питання, можливо, там, навіть не одного року. Показувати, що вони реально працюють і можуть відповідати на ці дошкульні питання громадськості, це непросто. Тобто, ну, мали їх створити, вони завжди були.
Треба, щоб люди їм довіряли, і те, що вони працювали так, щоб люди довіряли. Тобто іншого поки що немає. Ну, я зараз не бачу. Тобто я би не сподівався ні на парламент, ні тим більше на президента, ні всіх, ні на всіх іноземних партнерів, що вони щось таке створять, що воно буде працювати. Тобто, якщо мер хоче, щоб не було корупції, це його мера проблема. Сьогодні має рятувати сам. Знаєте, так, що дивно? Тобто ми можемо сказати, що хай мер сам це сам себе рятує. Ну, ми цьому йому готові допомогти. І ніхто нічого йому створювати не буде. Але коли парламентарі ні. Але коли мова йде за державу взагалі, про державу, то ми чомусь чекаємо західних партнерів чи когось іншого, хто нам допоможе нічого, це зробити. Повірте, у мера є політична воля, він може вирішити такі питання також сам особисто. Тут потрібно дійсно в деяких питаннях додатково ще на законодавчому рівні все це закріплювати, для того, щоб була можливість така більш активно реагувати на такі питання. Але політична воля в тому всьому є. Я так песимістично говорю не тому, що, скажімо, мені не хочеться працювати на ці питання. Скоріше все навпаки. На сьогодні всі ті позитивні новели, котрі мусять бути в парламенті пропрацьовані, вони не пропрацьовуються. Дуже все погано з ефективністю тих органів, котрі ми вже понастворювали, як попередній склад теж понастворює. Я маю на увазі НАБУ, САП і так далі, НАЗК і все, що порізне. До речі, АРМА, агенція з розшуку і менеджменту активів, це черговий буде, даруйте, фейл. Я вже можу всією відповідальністю казати, що ми зараз не тратимо гроші на те, що поки що не працює. От вертолітний майданчик Януковича, котрий є проблемою нас, як киян, з Дмитром, да? На сьогодні це під управлінням цієї агенції, яка фактично знімає з себе всю можливу відповідальність за те, щоб реально керувати цим об'єктом. І, до речі, не тільки це. Ще і торговельний комплекс, якщо ми пам'ятаємо, Гулівер, там частина знаходиться під управлінням. Взагалі жах. Да, але також рейдерство. Стосовно цього питання, ми ж маємо ще подивитися, яким чином всі справи дійдуть до кінця по вертолітному майданчику. І позиція міської влади є такою, що цей об'єкт має бути міським, і там може бути, наприклад, там дом юстиції, як в Тбілісі є. Тобто у київської влади є бачення того, яким чином розвивати цей напрямок. Але також ми розуміємо, що, на жаль, на сьогоднішній день жодного впливу у містян нема на цю ситуацію. Але я завершу, що парламент нині і ті, хто, власне, парламентом намагається керувати, він живе в абсолютно відірваній від потреб країни реальності. І, до речі, на жаль, цьому наші іноземні партнери йому скоріше допомагають, ніж заважають. Тобто, яким тримаючи чином? В тих вузьких наборів ідей, котрі є там, антикорупційний суд давайте створимо, і все, і всі забули про все інше, тільки створюють антикорупційний суд. Я багато кажу, що проблема не в антикорупційному суді. А повернення, до речі, цих активів, про які ми зараз говоримо, це проблема адміністративних судів, звичайно. Або навіть загальної юрисдикції судів. Ну і також скасовувати підготовки працівників прокуратури, які мають чітко підготувати. І повноважень, до речі, прокуратури. На сьогодні прокуратури забрали достатній обсяг повноважень, що вони працювали в інтересах тої ж Київської територіальної громади Києва. Ми сьогодні це обговорили з колегами з самопомочі і в чомусь навіть відкривали їм очі на цю всю проблематику. Тому треба не звужувати до питання антикорупційного суду, там ще щось з'явиться, да? Я вже питав, що ж наступне. Треба просто дивитися на те, які ідеї виходять з нашого низового рівня, про який нам хоч відомо. МВФ, даруйте, за нас цю роботу не проробить. Ну, от я тому і кажу, що, знаєте, якщо дивитися на проблеми Києва, от, ну, ви зараз кажете, ви два народних депутати, ви, в принципі, маєте прямий стосунок до того, що відбувається в Києві, ми це знаємо, і я маю на увазі не тільки там, скільки, там скандали, які можуть виникати, а взагалі там захищаєте останній випадок, навіть стосовно цієї, я маю на увазі, з музеєм. Ситуація, коли на Поштовій площі, в принципі, чому так сталося, що людина мала голодувати для того, щоб цю проблему почули? Та не треба політично спекулювати цим питанням по голодуванню і не голодуванню. Там же питання зовсім в іншому, в тому, що на сьогоднішній день, поки той же пан Сагайдак, який є археологом, він навіть фахово не знає, що далі робити. Тобто в Україні немає людей, які навіть знають, що далі треба робити. Чому? Тому що перші там дерев'яні якісь позиції, які подоставали, що вони що з ними скоїлось? Ви думаєте, що пан Сагайдак забрав це до державного якогось музею? Ні, воно там лежало і гнило. Чому? Тому що не знали, яким чином можна навіть це законсервувати. Це питання є національним. До речі, парламент на останньому засіданні це питання і сказав, що і потрібно вирішити займатися місту.
цього питання? Ні. Поручив займатися Кабінетом міністрів і займатися Міністерством культури. І місто якраз тут підтримує цю позицію, тому що дійсно на сьогоднішній день ні на рівні міста, ні на рівні держави немає таких фахівців, які б сказали навіть, що далі робити. І тут потрібно чітко визначити, або це може бути повноцінний музей, і тоді потрібно чітко визначити, що це музей національного рівня, вкладати гроші з боку держави, а не лише з міського бюджету, тому що міський бюджет це не потягне своїм коштом. Або тоді вирішити питання по-іншому і привлікати до цього питання інвестора. Не того, який там зараз є, а іншого інвестора, тому що ми всі знаємо, яким чином то інвестор почався скандал. Ні, я ж про трошки інше кажу. Тому що треба чітко визначити концепцію розвитку цього музею. А тут треба залучати лише іноземних фахівців, тому що це дуже важке питання. Так, це дуже важке питання, і я пам'ятаю, як ми билися до сих пір, до речі, так і не добилися результату щодо одного будівництва, яке ми зупинили під час часів Януковича, в період на Андріївському звозі, там на місці бувшої фабрики, хотіли побудувати щось комерційно таке перспективне, пан Ахметов, до речі. Ми переконали шляхом там збору багатьох тисяч киян на багато велелюдні оці мітинги, що не потрібно це робити. Потім настільки було важко фахівцям, архітекторам, іменитим людям, там просто такий зібрався такий цвітник, даруйте, просто людей, який тим не менш не спромігся вийти на таке рішення в ці сроки, котрі планувалися. Це дуже складно визначатися. Але з іншого боку, тут я хотів би дати таку правду, як би я діяв на місці київської влади. 90% напруги ситуацію з Поштовою площею можна було зняти, якщо чітко заявити позицію, що ми оцього інвестора не вважаємо за достатньо бізнесмена, котрий має достатню репутацію для того, щоб брати участь в такого рівня проєкту, де є можливість створити національного рівня якусь музейну експозицію, навіть повноцінний музей. Я би сказав, що давайте позбавимося пана Кравця, бувшого загоспа Януковича, і після цього ми можемо дуже спокійно працювати над вирішенням тих дійсно складних бюрократичних питань, котрі стосуються створення такого рівня пам'ятку. Я би хотів ще додати, що тут ми з Ігорем це питання обговорили якраз в парламенті, що треба розуміти, що інвестор на сьогоднішній день має інвестиційний договір, який був заключений коли? Ігор, я не пам'ятаю. Ну, там 12 рік, що не пам'ятаю. 12-му році, ще попередню владу. І він якісь кошти вкладав це. І зараз, коли ми просто так візьмемо, розірваємо цей договір, то ми маємо розуміти, що цей інвестор піде до суду, до міжнародних судів і відсуде у міста велику купу грошей. І тому тут має бути позиція чітка, юридично підготовлена, для того, щоб потім не було шкоди до міського бюджету, за який відповідальний міський голова. Тобто мають бути такі умови для інвестора, які або він зможе виконати, і вони потрібні будуть для громади, або не зможе виконати, і тоді спереду цього і буде якраз розірваний цей інвестор. А тут я дозволю собі вставку. Значить, хто такий пан Кравець? Це людина, котра зруйнувала гостинний двір. Так. Котра в позазаконний спосіб, за часів Януковича, без жодного дозволу, почала оцей свій будівельний проєкт на Поштовій площі. Немає землевідводу, містобудівних умов, йому байдуже, він починає копати. Крім того, в нього там є багато інших речей, пов'язаних з його діяльністю саме в цей період. Немає жодного провадження, по якому він би отримав підозру. І оце проблема. Генеральна прокуратура просто його не помічає. Це НЛО для неї. Тобто ця людина досить швидко, десь влітку, 14-го року. Так може депутатам об'єднатися навколо цього питання? Так депутати ж не слідчі, в тому ти питання. Юрій Віталійович Луценко, який там пламенний революціонер і нікого не посадив. Жодний, особливо з тих негідників, котрі руйнували Київ. От просто він їх не бачить, немає. От пане, для мене, знаєте, це величезна згадка, панове, як таке може бути. Панове, дивіться, я не хочу, щоб зараз, бо я вже маю закінчувати програму, я не хочу зараз. Це важливо. Так. Склалося таке враження, що тільки ви почали говорити про щось таке важливе. Ні, я думаю, що ми цю тему обов'язково піднімемо в інших програмах, бо це ви правильно зазначили, це дуже важлива тема. Але протягом цієї години в мене в студії були народні депутати Ігор Луценко та Дмитро Білоцерковець. Я їм дякую. Мене звати Андрій Булгаров. Залишайтеся на четвертому вже за кілька хвилин про все, чим жила країна сьогодні, вам розповість Наталя Сопіт. А ми побачимося завтра, як завжди, о 19:00.